Ситуація в Соледарі нестійка та динамічна. Однак українські збройні сили продовжують боротьбу. Так, ситуацію на полі бою в Україні прокоментував голова Пентагону Ллойд Остін. Довкола Соледара на Донеччині зараз тривають одні з найзапекліших боїв. І туди прикута увага не лише українців, а й міжнародних оглядачів та військових посадовців. Більше про оцінки ходу війни у США розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка приєднується до нашого ефіру з Білого дому. Юлі, вітаю тебе. Вітаю, Остапе. Юлі, отже, як коментують зараз ситуацію довкола Соледара та Бахмута посадовці США? Остапе, це запитали буквально щойно у Пета Райдера, речника Пентагону, на що він сказав, що за інформацією Пентагону у місті навколо нього досі тривають важкі інтенсивні бої. Він також сказав, що Пентагон на цей час не може підтвердити інформацію про те, що Росія буцімто отримала контроль над цим містом. Єдине, що він може сказати із упевненістю, сказав Пет Райдер, це те, що українці продовжують боротися, продовжують давати відсіч. Цей час Сполучені Штати зі свого боку будуть продовжувати допомагати українцям для того, щоб вони були сильнішими на полі бою. І схожу насправді реакцію напередодні також озвучив і міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Давай послухаємо. Наразі ми не можемо підтвердити повідомлення, що Росія взяла Соледар. Звісно, я бачив деякі з цих повідомлень. Але ви знаєте, що ситуація там дуже нестійка та динамічна, з динамічними боями в цій зоні. Вона змінювалася багато разів, і бої там доволі запеклі. Але українці проявили себе дуже-дуже вражаюче. Вони продовжують дуже рішучу боротьбу. Ми зосереджені на всіх можливих зусиллях, щоб переконатись, українці мають спроможності, необхідні для успішного захисту своєї суверенної території. Ми розмовляємо, і я розмовляю з українським міністром оборони регулярно. Наступного тижня ми збираємося провести ще одну зустріч контактної групи з оборони України в Німеччині. На ній ми зберемо близько 50 міністрів оборони, щоб обговорити, які потреби в Україні є зараз і що їм потрібно для успіху в майбутньому. Ми знову повторюємо, що будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. І судячи з усього, що я бачу від наших союзників і партнерів, вони думають так само. Тож ми залишаємось єдиними у наших зусиллях. І Остапе, от міністр оборони згадав нову наступну зустріч контактної групи з оборони України, майбутнє допомоги. І сьогодні також дуже важливим питанням є можливе надання танків. Сьогодні, насправді, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю нашому колезі з російського відділу Михайлу Комодовському сказав, що він упевнений, що танки Польща і Велика Британія Україні надасть. Він сказав, що це рішення вже ухвалене, однак ми, насправді, офіційної інформації, офіційних повідомлень про те, що дійсно танки надійдуть, поки що не маємо. Єдине, що від Польщі напередодні ми чули від президента Анджея Дуди, що дійсно Варшава таке рішення ухвалила. Однак, знову ж таки, Німеччина має дати зелене світло. Тому будемо пильно стежити за тим, як буде розвиватися наступне засідання контактної групи. Абсолютно, Юлю, щодо танків, то дійсно зараз всі погляди звернені до Берліна. А Юлю, а як щодо оцінки ситуації довкола Соледара, оцінки американських експертів та аналітиків, які стежать за перебігом бойових дій, що вони кажуть? Та насправді, Остапе, дуже багато прикуто до цього уваги, і дослідники із Інституту дослідження війни тут у Вашингтоні говорять про те, що насправді вони не бачать, що росіяни повністю взяли контроль над Соледаром. І також вони говорять про те, що якщо росіянам вдасться захопити це місто, то це не означає, що вони зможуть захопити і Бахмут, власне, на околицях якого знаходиться і Соледар. Також Марк Гертлінг, це колишній американський генерал, він зважає увагу на те, що насправді і Соледар, ані Солідар, ані Бахмут не є надзвичайно важливими містами з точки зору стратегічного. Він говорить про те, що насправді чому українці борються за це місце, це зрозуміло, тому що українці не хочуть віддавати жодного сантиметру своєї території, безумовно, хочуть повернути всі свої території, тому і борються так за свої міста. З точки боку росіян, це більше питання насправді престижу, і це знову ж таки, як говорить Марк Гертлінг, це показує проблеми у керівництві, показує битву персоналій у російському керівництві і в російському командуванні. І Марк Гертлінг вважає, це його персональна думка, про те, що навіть якщо росіяни зможуть захопити Соледар, вони можуть отримати тактичну перемогу, але стратегічну перемогу, він вважає, отримують українці, адже так довго вони утримують битву за таке маленьке місто.
Юлія, а чи пов'язують у США загострення ситуації саме на цій ділянці фронту зі зміною російського військового командування, яке відповідає за ведення війни проти України? Насправді, вчора питала у Карін Жан-П'єр, речниці Білого Дому, про це. Вона сказала, що найперше це свідчить про проблеми у керівництві російському і в тому, що вони намагаються вирішити свої проблеми з точки зору американської допомоги. Вона наголосила, що Сполучені Штати будуть продовжувати допомагати Україні, на якому б етапі війни вони не були. Росія атакує Україну вже 10 місяців. 10 місяців. І цієї зими ми бачимо, що Путін використовує новий підхід і вражає цивільних. Ви чули, як президент говорив про це. А саме, що те, через що проходять українці, це нечувано. І вони мужньо дають відсіч. Щодо другого запитання, я вам скажу таке. Президент дав чітко зрозуміти президентові Зеленському, який був тут зовсім нещодавно. Ви чули, як президент Байден говорив про зобов'язання, які він має перед українським народом, і про те, що США продовжуватимуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. І ми дуже чіткі і послідовні щодо цього. Ми рухаємось і діємо швидко, аби підтримати Україну необхідними інструментами, аби вона перемогла у цій війні. Ми щойно оголосили про черговий пакет фінансування за програмою президентських повноважень на 3 мільярди доларів США. Наразі найбільший пакет. І це буде продовжуватись. Ми будемо з ними доти, доки ми їм будемо потрібними. Юлі, дякую тобі. Нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко.